Ковальчани попрощались з військовослужбовцем, героєм Віталієм Гараним. Він народився і виріс у Ковалі. Торік у березні герою виповнилось лише 40. Мобілізували Віталія в грудні минулого року. Солдат, командир аеромобільного відділення, служив в десантно-штурмових військах. Восени минулого року був поранений, лікувався у шпиталі, але швидко повернувся до побратимів. Торік у грудні побував у відпустці, а уже 4 січня цього року Віталій Гарань прийняв свій останній бій поблизу Мар'їнки на Донеччині. Поховали воїна на алеї героїв Ковальського міського кладовища.